На землі під стіною вивіска із написом «Фідобанк», а на дверях – грати та замок. Рівненське відділення фінансової установи припинило свою роботу місяць тому. Клієнти банку шоковані, серед них і Олександр Харват. У «Фідобанку» рівнянин мав підприємницький рахунок. Що стосується суб'єктів господарювання, тобто підприємців, то ці кошти, вони ще не було в історії України, щоб хтось ці кошти отримав. На дії «Фідобанку» Олександр поскаржився в поліцію. Там заявили, складу злочину немає. Управління слідчого відділу під час розгляду матеріалу було визнано відсутність складу злочину. В зв'язку з цим було припинено розгляд даного звернення. І списано в архів матеріал. Невтішні прогнози дають і в Нацбанку, адже тимчасова адміністрація, яку ввели у «Фідобанку», гарантує виплату вкладів лише фізичним особам. Фізичні особи, які гарантуються фондом гарантування вкладів, вони попадають в перші черги. А на жаль, суб'єкти господарювання, про які от Олександр говорив, вони попадають аж в четверту чергу. При нормальній процедурі ліквідації, скажімо, при нормальних умовах, можливо, наші закони вони передбачають дійсно виплату і четвертій черзі. Але, як показує практика, що до четвертої черги грошей вже не вистачає. Загалом же, починаючи з 2014 року, в Україні банкротами визнано 75 банків. Основна причина – миттєве виведення з фінансової установи чималої суми грошей, так як і сталося з «Фідобанком». Правозахисники ж переконані, є тут і провина правоохоронців, які не завжди коректно кваліфікують дії банкірів. Треба було, звичайно, порушувати доведення до стану неплатоспроможності. Є 218, прим. Стаття, і якби по цих статтях по кожному банку порушували, то, звичайно, воно трошки мало б якийсь острах. З 15 числа по банку Михайлівська порушили кримінальну справу саме за цією статтею, за доведенням до неплатоспроможності. А ще експерти радять зберігати свої вклади в тих фінустановах, де співзасновниками є іноземці. Такі банки, як свідчить практика, не банкрутують. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».